Перевізники області почали офіційно відмовлятися возити пільговиків. І з чим це пов'язано? І хто має монетизувати пільги на проїзд? Про це нині у темі дня говоримо із заступником директора Департаменту економічного розвитку та інфраструктури Хмельницької обласної державної адміністрації Андрієм Грабовським і заступником голови Олешинської об'єднаної тергромади Юрієм Гуцелюком. Вітаю вас! Доброго вечора вам, шановні глядачі. У студії наживо для вас працює Олена Кеміняш. Долучайтесь до розмови. Пане Юрію, скільки жителів Олешинської ОТГ претендують на пільговий проїзд? Ну, на сьогоднішній день до Олешинської сільської ради надійшло 996 заяв від пільговиків. Всього ж ми маємо цифру в районі десь біля 1500 пільговиків на території ОТГ. Так, пане Андрію, а в області про яку кількість пільговиків йдеться? В області у нас, відповідно до постанови, понад 150 тисяч пільговиків, які можуть скористатись саме цією пільгою. На проїзд пільгу? На проїзд, так. Тим часом перевізники області, як я вже казала, почали офіційно відмовлятися возити пільговиків через відсутність компенсації з місцевих бюджетів. Вони просять провести монетизацію, видати гроші пільговикам, щоб ті самі могли розраховуватись за поїздки. А більше у сюжеті. Володимир – учасник бойових дій на Сході. З Хмельницького в Ізяслав їде за пільговим квитком. Каже, інколи водії автобусів відмовляються вести його безкоштовно. Як аргументують? Мені ніхто нічого не повертає і так далі. А я на ваші пільги не заправлюсь і так, ну, в такому плані. За словами водія автобуса Василя Мазура, щодня він перевозить до 15 пільговиків. Якщо беруть білети в касі, то беремо. А якщо без квитка прийде з посвідченням чи з документом? Ну, просимо, щоб брали білети. Бо так нам нічого тоді не компенсують зовсім. У каси Хмельницької автостанції номер 1 щодня звертається 200 пільговиків, здебільшого це учасники бойових дій. Станційний збір для бойових дій – це входить 10% від вартості квитка. Війни там ми нічого не беремо з них, бо багатодітні теж 10% тільки беремо. Хмельницький перевізник Валерій Марчук, який обслуговує три міжміські напрямки, звернувся до керівників автостанцій області, аби ті не видавали пільгового квитка на його рейси. Скажіть, на якій основі я маю його вести? Да, в законі прописано, що вона має право їхати, але в законі прописано, що перевізник має право, чи то юридична, чи фізична особа, має право на відшкодування. Багатодітних не беру, кажу зразу. Брати пасажирів пільгових категорій – це перевізник готовий, коли в області впровадять монетизацію пільг. Така система компенсації мала запрацювати з 1 червня. Відповідно до постанови Кабміну номер 196 та 197, платити за проїзд на приміських та міжміських маршрутах мають усі. Пільговикам на це видаватимуть готівку. Тож пільговикам мають видавати готівку. У департаменті економічного розвитку підрахували, що на місяць пільговик отримуватиме 103 гривні 75 копійок. На чому ґрунтувався цей розрахунок? Власне, ці розрахунки були проведені відповідно до порядку, який затверджено постановою 197. І за основу був взяти вартість проїзду в міському комунальному транспорті. У нас в області такі перевезення здійснюють в місті Хмельницькому, в місті Кам'янці-Подільському, Нітішині, а також в районних центрах. Це в Білогір'ї, в Городку і в Красилові. Середня вартість проїзду у нас в області становить за одну поїздку 3 гривні 45 копійок, якщо взяти ті вимоги, які викладені в постанові Кабінету міністрів, множимо на 30 поїздок і, власне, місячна монетизація в нас становить 103 гривні 75 копійок. Але це йдеться в межах міста, якщо 3,45, а якщо міжміські поїздки? Ця основа взята для всіх перевезень, і для міжміських, і для міських. А відповідним розпорядженням щомісячну готівкову виплату 24 травня затвердив голова обласної державної адміністрації Хмельницької Вадим Лозовий. Але вчора в нашому ефірі визнав, що це не та сума, яка може повністю задовільнити пільговиків, і назвав можливі варіанти вирішення питання. Давайте послухаємо. Це не означає, що це доктрина, яку не можна змінити. Сьогодні депутати ОТГ, районних рад мають визначити, яким вони йдуть шляхом. Або компенсація, або вони продовжують працювати на тих самих умовах, які це були. Сьогодні є депутатський корпус Хмельницької обласної ради.
будь ласка, готуйте звернення. Якщо депутати вас підтримують, то це звернення далі йде наверх, ну, звернення до уряду, звернення до Кабінету міністрів і так далі. Можливо, це буде скасовано або буде надана інша формула. От стосовно іншої формули, власну формулу монетизації розробили в 4 ОТГ області – це Гвардійський, Росошанський, Лісогринівецький та Олешинський. Пане Юрію, ви представляєте останню. Поділіться вашим досвідом. При формуванні бюджету на 2018 рік перед депутатами Олешинської сільської ради постало питання, яким шляхом ми підемо стосовно компенсації за пільговий проїзд. Депутати Олешинської сільської ради однозначно вирішили, що ми приймемо програму адресної допомоги на проїзд пільговим категоріям громадян на приміських маршрутах. От. Тому була прийнята програма. Відповідно до цієї програми кошти компенсуються пільговим категоріям громадян щоквартально. Про які кошти йдеться? Про які кошти йдеться? Кошти, звичайно, недостатні, адже громада наша зовсім молода, створена буквально в кінці 2017 року. Часу на формування бюджету і на всі прорахунки у нас було не так багато, так як відповідно до бюджетного кодексу бюджет має бути прийнятий до 25 грудня. Ось. Тому було вирішено, що спершу ми спробуємо прирівняти фіксовану суму для жителів всіх сіл громади. І що квартально на сьогоднішній день виділяється 60 гривень компенсації за пільговий проїзд. Кожному пільговику? Так. Так. А як ці кошти до пільговиків потрапляють? Кошти ці потрапляють через соціальних працівників, які працюють на території Олешинської сільської ради. До тих жителів, які кошти не надійшли, вони звертаються в сільську раду і безпосередньо в сільській раді отримують ці кошти. Ну, люди точно знають про призначення цих коштів? Вони, напевно ж, не обов'язково мають використати саме на проїзд. Можуть, наприклад, купити там банку згущеного молока? Звичайно, ці кошти людина вправі використовувати за власним бажанням. А як тоді, чи не було якихось претензій від водіїв, чи взагалі водії, перевізники мають можливість, ну, контролювати чи обліковувати цей процес? На сьогоднішній день питання з перевізниками в нас закрито, взагалі в нас ніяких немає суперечностей з перевізниками. Навпаки, перевізники, ну, наші, які обслуговують, нас три перевізника працюють на території Олешинської ОТГ, і всі вони були за те, щоб громада прийняла саме адресну допомогу. Їм підходить от така формула. А скажіть, будь ласка, чи в інших громадах, про які я згадувала, бо в департаменті повідомили, що і Гвардійська, Росошанська, і Лісогринівецька теж, ну, свого роду монетизації вже зробили. Там аналогічна ситуація? Ну, власне, я би хотів зазначити таку річ, що з 1 червня, після того, як розпорядженням голови встановлено мінімальну монетизацію, необхідно, щоб всі громади, всі органи місцевого самоврядування саме орієнтувалися на цю суму 103 гривні 75 копійок, оскільки суми, які задекларовані менші, вони, власне, не відповідають вимогам законодавства. Ну, а от якщо почали в громадах уже, ну, свій принцип монетизації, вони можуть його якось змінювати, адаптувати до, ну, вони, цих постанов, власне, так? Вони повинні, так, вони повинні вийти на мінімальну суму 103 гривні 75 копійок на місяць, як визначено розпорядженням голови обласної державної адміністрації. А скажіть, чи всіх об'єднаних тергромадах уже знайомі з розрахунками Департаменту економічного розвитку? Так, відразу після того, як зазначене розпорядження було зареєстроване в Головному територіальному управлінні юстиції Хмельницької області, всім райдержадміністраціям, міськвиконкомам та об'єднаним територіальним громадам було направлено відповідне розпорядження голови для того, щоб вони прийняли відповідні рішення і врахували в своїй роботі. А зворотня реакція якась є на ці листи? Ну, власне, вони повинні давати відповіді? Так, ми направили їм лист, що вони нас поінформували про те, яку вони систему оберуть, чи вони монетизують пільги,
чи вони, власне, як виписано в постанові Кабінету міністрів, залишать той механізм, який діяв до цього часу. І хочу зазначити, що саме в пункті першому порядку у разі неприйняття органу місцевого самоврядування рішення стосовно монетизації пільги, залишається порядок, який діяв до цього часу. І все ж таки відповідь якусь вже надали? От коли ви розставили листи, чи вистачило часу, чи можемо сьогодні говорити, чи є якась реакція? Ну, зараз поки що зарано говорити, оскільки це питання потрібно відповідно до порядку включити в розгляд сесії відповідних органів місцевого самоврядування. Я думаю, що більш чітка інформація з цього питання буде наприкінці місяця. Після того, як пройдуть сесії? Після того, як пройдуть сесії, громади приймуть відповідні рішення. Зрозуміло. Є постанова Кабміну про монетизацію, як ми вже згадували, і економічний розрахунок є, і варіанти його змінити також є. От чого бракує, давайте подивимось далі у сюжеті. Наразі в області є понад 400 тисяч осіб пільгових категорій. 157 тисяч, відповідно до постанови номер 197, мають право на грошову компенсацію проїзду. У порядку затвердженому 197 постанови 10 пільгових категорій громадян. Це законами, це закон про статус ветеранів, війни, гарантії соціального захисту, ще Чорнобильський закон, закон про соціальний захист багатодітних сімей, ну, крім пенсіонерів за віком. Хоча їм пільги надаються відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Така є постанова 354. Змінити кількість пільгових поїздок та збільшити перелік категорій, яким компенсуватимуть користування транспортом, можуть місцеві громади. Якщо у їхніх бюджетах будуть на це гроші. Наразі жоден район чи тергромада Хмельниччини не прийняли рішення про монетизацію. По 197 постанові, там, де вказано обов'язковість, ми прорахували категорії. На це потрібно 240 мільйонів. Якщо ми говорили, що там немає такої категорії населення, як пенсіонери, якщо додати пенсіонери, то це буде більше 600 мільйонів. Якщо громади не знайдуть коштів на грошову компенсацію пільгових перевезень, вона здійснюватиметься за старою системою у безготівковій формі. Цього року не всі громади області передбачили гроші на витрати на міжміські перевезення. Литичівський район, Кам'янець-Подільський район, Новошицький район, Полонський район, Старокостянтинівський район, зрозуміло, Ярмолинецький, Хмельницький район, де по двох ОТГ. Місто Нетішин, місто Славута, місто Хмельницький і місто Шепетівка, які не передбачили кошти в своїх бюджетів для відшкодування втрат за пільгові перевезення громадян. На сьогодні в бюджетах області закладено 22 мільйони гривень на компенсацію пільгового проїзду. Тож, на сьогодні в бюджетах області закладено, як почули, 22 мільйони на компенсацію пільгового проїзду, а потреба, як почули раніше, становить 600 мільйонів. Пане Юрію, а розраховували ви у себе в громаді, яку суму необхідно закласти в бюджет для того, щоб повністю задовольнити потреби пільговиків у перевезеннях? Ну, я коротко зупинюся на розпорядженні, так. 103 гривні 75 копійок. Наразі ця сума, на жаль, є непідйомною для Олешинської ОТГ, так як якщо ми візьмемо 1000 пільговиків, 103 гривні, це нам понад 100 тисяч в місяць потрібно компенсувати за пільговий проїзд, а це виходить більше мільйона в рік. Тобто це на сьогоднішній день важко зробити, проте поступово ми до цього намагаємося йти, і, зокрема, на позачерговій сесії, яка відбудеться буквально в п'ятницю, ми збільшимо суму до 90 гривень. Угу. Ну і, я думаю, за наявності коштів і далі будемо піднімати компенсацію. Угу. А скажіть, чи можуть от в місцевих радах отак посеред року вносити уточнення в бюджети і змінювати бюджети для того, щоб мати можливість монетизувати ці пільги? Ну, власне, за підсумками півроку, за підсумками 9 місяців, якщо є певне перевиконання, звичайно, місцеві ради можуть змінювати свій бюджет і, власне, з додаткові кошти можуть направляти саме на цю мету. А скажіть, будь ласка, чи в департаменті економічного розвитку аналізували, чи взагалі громади спроможні забезпечувати оцих 103 гривні, 75 копійок, здавалося б,
невелика сума і не покриває всю, але ну, хоча б у цю суму, яку розрахували, можуть в громадах забезпечувати? Ну, власне, ту цифру, яку ми почули, понад 600 мільйонів або понад 250 мільйонів, ця цифра досить велика навіть для всієї області. І наразі видається, що її досить важко вишукати буде ці суми для того, йдеться щоб про цей рік, чи на наступний рік теж важко спрогнозувати, чи можуть громади закласти в своїх бюджетах? Ну, в цьому році, мабуть, це буде дуже важко і надскладно. На наступний рік, можливо, з того досвіду, який вже буде отриманий цього року, можливо, ці питання будуть розглянуті. Пане Юрію, ви зауважили, що ця сума непідйомна для вашої громади, будете наближатися до 90. Вона, в принципі, наближена до цієї суми. Але взагалі обговорювали, який варіант для вас більш прийнятний? Чи все ж таки монетизація, чи за старою схемою будете йти? Ну, під час розгляду цього питання на сесії депутати однозначно прийняли рішення, що це буде справедливе рішення. Тому що це проблема, на жаль, для... Справедливе рішення маєте на увазі монетизація? Монетизація маю на увазі. В зв'язку з тим, що ми живемо в біля обласного центру, Хмельницький район, взагалі в цілому, і більшість наших людей добираються кожного дня до обласного центру. Це 70%, якщо не 80%. Хто на роботу, хто на навчання. Ось. І одні і ті ж люди кожного дня добираються на роботу і... По старому принципу, якщо візьмемо, вони брали квитки в касі автовокзалу. Так. І в одну сторону добиралися безкоштовно. От. А інші пенсіонери, які виїжджають до міста 2-3 рази в місяць, для них, і вони не мали такої нагоди взяти цей квиток в касі автостанції. Тепер же ми всім адресно надаємо і старшим жителям, в тому числі, адресну допомогу, на мою думку, це справедливе рішення. І інакшим чином я не бачу їх. І наш час ефіру вже добігає кінця. Єдине, пане Андрію, скажіть, проаналізувавши от всі за і проти цієї монетизації, чи маєте ви можливість у департаменті надіслати свої рекомендації у Кабмін? Ну, власне, як сказав вчора голова обласної державної адміністрації на ефірі, всі ми про це чули, що, в принципі, якщо будуть звернення громадян, будуть звернення відповідних об'єднань громадян, пільговиків, і ці питання можна винести на сесії місцевих рад, можна винести на сесію обласної ради, можна винести і звернутися до обласної державної адміністрації, в нас є дорадчі органи, які, власне, опікуються цими питаннями. І ці звернення можна адресувати безпосередньо Кабінету міністрів України, який, власне, і розробив цю постанову і запропонував, щоб ми її втілювали. Дякую, панове, що ви до нас завітали. Шановні глядачі, сьогодні у темі дня ми говорили про монетизацію пільг, наскільки вона ймовірна, можлива на сьогодні. Усім дякую за увагу. Зустрінемось завтра у цій же порі. Нехай щастить!